Вийшов я в центр цього містечка. На людей зовсім небагато. Тут велика-велика парковка, а звідси в усі боки розходяться торгові центри маленькі. Щось, ну, як аутлет містечка. Он там, он зараз позаду мене видно. Вам не видно, мені видно Next. Магазин Next. Можна сходити. Там я знаю трохи далі H&M. Я заходив, дивився, одежа коштує так само, як і в нас, мам, або й дешевше. Бо у них, якщо є знижка, то це справді знижка. Ну, справді дешево. Людей мало, справді мало. Англічан ще менше. Дуже багато різних людей. Чорні, білі, жовті, з різними очима. Просто он поперед мене йде пара. Чорна і біла. Зараз я зайду в піцца-хат. Цікаво, скільки піцца коштує. Здається, 5 фунтів. Піцца-хат. У нас, здається, в Україні піцца-хат немає. Може, є, я не знаю. Макдональдс тут такий самий страшний, як і в нас. Навіть гірше. Китайський ресторан, дуже багато китайських ресторанів. У них смачно і вони дуже чисті, гарні. В Кореї було грязно. Тепер я точно знаю, що в корейських ресторанах грязно. І в Києві, в корейському ресторані нереально грязно. Ми з мамою звідти втекли. Мама витримала. Мама мені обіцяла, що витримає туди сходити. Але не витримала. Ми там просиділи 5 хвилин і втікли. Так, що я вам стіни показую? Ну тут нема особливо нічого показувати. Схоже на Кіпр. Тільки прохолодно. І більше англічан. Британців. Більше британців. Ось так. Ось тут. Магазини, кафе, магазини. Мало чим відрізняється від того, що я бачив на річці. Тільки річки немає. Все, похоже, пофоткаю.